Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У п'ятницю 30 серпня відбулася конференція трудового колективу Навчально-наукового інституту фізичної культури, яка заслухала звіт директора цього структурного підрозділу педагогічного університету про роботу і досягнення у 2018-2019 навчальному році. За словами директора Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидата педагогічних наук професора Михайла Ляного, навчальний рік, що вже став надбанням історії, виявився не менш успішним, аніж кращі роки з 39-річної історії кузні спортивних кадрів Сумщини. І немає такого напрямку багатовекторної роботи, у якому його колеги не зробили вельми помітного кроку вперед. Інфізкульт – лідер в університеті як за кількістю студентів-першокурсників, так і за кількістю викладачів, що у 2018-2019 навчальному році здобули кандидатські вчені ступені, таких двоє, і доцентські наукові звання, таких атестатів вручено 5. Оксана Дубинська стала заслуженим працівником фізичної культури і спорту України. Тетяна Лоза – заслуженим професором, а Олександр Бурла – професором університету. В Інституті фізичної культури 10 студентів, які у 2018-2019 навчальному році стали переможцями і призерами всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів студентських наукових робіт. Назву прізвища срібної призерки Чемпіонату Європи біатлоністки Юлії Журавок, лучників бронзової призерки Всесвітньої універсіади Ірини Хочиної, чемпіона світу Івана Кожокара і рекордсменки світу Анастасії Павлової, чемпіонки світу серед юніорок з жиму лежачі Анни Рекун, чемпіона англійської футбольної прем'єр-ліги і володаря Кубка Англії Олександра Зінченка з Манчестер-Сіті, і стане зрозумілим, що зірок світового спорту в сумському інфізкульті аж ніяк не менше. Інститут фізичної культури зробив найбільший внесок до бюджету університету за рахунок додаткових платних послуг, що дало можливість провести масштабні капітальні ремонти одразу на кількох кафедрах. Учасники зборів трудового колективу спочатку емоційно оплесками оцінили підсумки роботи, про які доповідав директор інституту, а потім ще й протокольно одностайно проголосували за визнання цих досягнень задовільними. На завершення дирекція відзначила тих, хто досяг найпомітніших успіхів у освітній, науковій, спортивній роботі, нагородила кращі кафедри і наукові школи, які займають вельми високі місця і у загальноуніверситетському рейтингу. Немає сумнівів у тому, що у 2019-2020 навчальному році, 40-му, ювілейному для Інституту фізичної культури, досягнення студентів і викладачів будуть не менш вагомими. Першого вересневого дня в Сумдепу імені Макаренка відбулася урочиста посвята першокурсників студенти педагогічного університету. Кілька останніх років подібні заходи відбувалися на стадіоні спортивного комплексу Інституту фізичної культури, а цьогорічну посвяту прийняла площа перед центральним корпусом, яка радувала гостей і учасників посвяти новенькою тротуарною плиткою. На початку урочистостей хода керівників, викладачів і вчорашніх абітурієнтів, що стали студентами усіх 7 структурних підрозділів Сумського педагогічного університету, навчально-наукових інститутів педагогіки та психології, фізичної культури, історії та філософії, культури і мистецтв, а також фізико-математичного, природничо-географічного і факультету іноземної та слов'янської філології. Кожен з них був представлений ведучими з історичною довідкою, внеском у розвиток університету і регіону та перспективами працевлаштування дипломованих фахівців. Вітав новоспечених студентів ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, який особистим прикладом продемонстрував, чого може досягти амбіційний і сумлінний студент. Для кожного із нас, і хто тут працює, і для тих поколінь, які перед нами працювали 95 років, а саме стільки наш університет буде відзначати в грудні цього року, це дійсно для нас перший дім. За ці роки наш навчальний заклад випустив більше 100 тисяч висококваліфікованих фахівців. А сьогодні наша макаренківська родина, так ми називаємо себе, налічує більше 5 тисяч представників. Це і викладачі, і співробітники, і студенти, іноземці. До речі, більше 400 студентів з 12 країн світу буде навчатися
разом з вами. Дорогі випускники, в добрий путь до навчання до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, самого досвідченішого, найстарішого університету в місті Суми. Святом вас! До вітальних слов Юрія Олеговича на адресу першокурсників приєдналися новообраний народний депутат України від партії «Слуга народу», випускник СумДПУ Михайло Ананченко і депутат Сумської обласної ради, випускник педуніверситету Андрій Кисіль. Голова наглядової ради СумДПУ імені Макаренка, заступник сумського міського голови, депутат Сумської обласної ради, випускниця СумДПУ Віра Мотричко. І ще один випускник, а нині аспірант педагогічного університету, секретар Сумської єпархії Української православної церкви Георгій Тарабан. Створити святкову атмосферу посвятив першокурсники. За традицією допомогли як нинішні студенти Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, співачка Анастасія Пищик і стипендіатка президента України, саксофоністка Ангеліна Луцик, так і студенти майбутні, учасники студії сучасного танцю «Алазон», партнери ледь не усіх університетських святкових заходів кількох останніх років. Учасникам і гостям посвяти 2019 року неймовірного драйву своєю майстерністю додав ще один випускник педагогічного університету, співак Леонід Вівсюк. Іши мене на смак, і спій до пустоти, руками обійми, до волі заласкай, держи не отпускай. Ей! Нехай все буде так, як того хочеш ти, перед тобою я не можу стояти, що хоч зі мною роби, мені не зізнавась, лише не зупиняйся. А от і кульмінація. Новоспечених першокурсників вітає перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична. Я приєднуюся до тих побажань, які сьогодні звучали, і хочу сказати вам ще. У нас найкращі викладачі. Вони як мами, рідні, добрі, усміхнені. У нас найкращі студенти, тому що вони – наша гордість. Бо наш університет у світі знають тільки завдячуючи вам, дорогі студенти. А ще я хочу сказати, що хоч я і сьогодні передаю символічний ключ знань першокурсникам і опікуюся питаннями навчання, я хочу сказати, що студентське життя – це не тільки навчання, і не бійтеся його. Це багато нових зустрічей, друзів, це кохання, це нові відкриття, це наукові відкриття, в яких ви будете брати участь, це спортивні досягнення, це культурно-мистецькі заходи, це подорожі, це все те життя, про яке мріє кожен із вас. Символічний ключ від країни знань Любов Васильівна вручила майбутньому хореографу Владиславі Ярош і ще одному першокурснику Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, за збігом обставин теж Владиславу Ващенку, який обрав собі спеціальність культурологія. Цього року символ посвяти не гальмував, миттєво поринувши у вирі такого ж легкого і стрімкого польоту і вам, першокурсники 2019 року. Нехай вам все вдається, нехай здійсняться усі ваші найпотаємніші мрії під мирним небом. Ласкаво просимо до макаренківської родини. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про майбутні події в українському футболі, безпосереднім учасникам яких буде зірковий магістрант педагогічного університету. У суботу, 7 вересня, національна збірна України з футболу проведе виїзний матч відбору на Євро-2020 проти Литви. А за три дні команда Андрія Шевченка у Дніпрі зіграє товариську зустріч з нігерійцями. Головний тренер українців, коментуючи розподіл ролей в команді, відзначив, що магістрант Інституту фізичної культури педуніверситету Олександр Зінченко – універсал і здатен діяти на будь-якому місці, але, цитую, «нехай спочатку потрапить до складу команди». Стосовно Зінченка важко не погодитися, стосовно Шевченка можна зауважити, що він не вельми коректно перебирає надто дорогими харчами. Нагадаю, у червні збірна України разом з Олександром Зінченком у своєму складі святкувала перемоги над Сербією 5-0 і Люксембургом 1-0, завдяки чому зміцнила своє лідерство в групі «Бі», маючи 10 очок на 6 більше, аніж Люксембург і Сербія, але останні зіграли на матч менше.
Отже, черговий випуск програми «Сум.ДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!